Вітаю вас, шановні телеглядачі. Роботу в ефірі продовжує телерадіостудія Міністерства оборони України «БРИС». За підтримки 7-го телеканалу пропонуємо вашій увазі програму «На варті», в якій наші журналісти розповідають про головні події тижня у житті України та її Збройних сил. Наприкінці тижня Одещину з робочим візитом відвідав президент України Петро Порошенко. Глава держави розпочав робочу поїздку з участі у відкритті оновленого Стамбульського парку в історичному центрі Одеси. Проте це не єдина мета візиту. Подробиці знає наш кореспондент. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко в ході робочої поїздки до Одеської області взяв участь у чергових випробуваннях новітньої української ракетної техніки, яке відбулося на одному із полігонів на півдні України. Ракета призначена для ураження цілей різного класу. Бойова частина, двигун та системи керування ракети українського виробництва. Випробування показали високу точність і надійність систем управління ракети. Вітаю вас з успішним проведенням іспитань. Вітаю вас, що ракета вразила мішень по поставленим завданням. І бажаю вам якнайскоршого поставлення на озброєння зазначеної ракети. Це є наш спільний успіх. За випробуваннями також спостерігали міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак та секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов. Також під час робочої поїздки Петро Порошенко привітав з одруженням молодят – військового Сергія Тімоновського та волонтерку Ірину Стасюк. Пара зустрілася в зоні АТО. Петро Порошенко подякував молодятам за те, що вони зробили велике добро для нашої держави. Бо Сергій та Ірина виконували найскладніші завдання на сході України, захищаючи нашу країну від ворога. На весілля приходять не з пустими руками. Новій родині вручили сертифікат на отримання двокімнатної квартири. У Збройних силах України буде створено спеціальний підрозділ із кіберзахисту. Про це зазначив міністр оборони України Степан Полторак в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». За словами глави вітчизняного оборонного відомства, на сьогодні вже створюються підрозділи, мережа та програмне забезпечення, щоб захистити Україну від кібератак. У різних країнах такі структури підпорядковані різним підрозділам. У Литві вони підпорядковані Міністерству оборони, і вони відповідають за безпеку саме цього відомства і дають рекомендації всім іншим відомством. Радник від НАТО допомагає нам створювати таку структуру в Міністерстві оборони України. Поки що це на рівні дорадчої допомоги, але я сподіваюся, що буде й матеріальна. Робота зі створення такого підрозділу вже триває, зазначив міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак. На одному з навчальних полігонів, що на Дніпровщині, цього тижня відбулися батальйонні тактичні навчання підрозділів 28-ї окремої механізованої бригади Південного оперативного командування Збройних сил України. Які завдання відпрацьовували військовослужбовці і що нового навчилися, знає наш кореспондент. В ході батальйонних тактичних навчань військовослужбовці бригади нарощували свої бойові спроможності у практиці ведення вогню по умовному противнику, відпрацьовували злагодженість дій у складі підрозділів, навчалися ходити по воді. Подолання водної перешкоди є важливим елементом бойової підготовки. Майстерність водіїв і технічний стан техніки вказують на те, що особовий склад бригади готовий до виконання поставлених перед ним бойових завдань. Недарма кажуть, шлях осилить той, хто йде. Як ніколи влучно цей вислів пасує діям бійців 28-ї бригади. Вірячи у себе, свою бойову техніку, добротно підготувавши її до подолання водних перешкод, екіпажі колон бойових машин піхоти, самохідних артилерійських установок, інженерної техніки і танків здійснили стрімкий марш по воді. Окрім драйву, отриманого від підкорення вододрому, бійці везли з собою до базового табору ще й чималий багаж досвіду, який знадобиться бригаді не лише у ході проведення очікуваних бригадних тактичних навчань, а й у разі виконання бойових задач за призначенням.
Складна воєнно-політична ситуація в Україні, викликана триваючою збройною агресією з боку Російської Федерації, вимагає стійкості, професіоналізму та витримки не лише від військових, які захищають нашу державу в зоні антитерористичної операції, а й згуртованості і навченості цивільного населення в усіх регіонах держави, особливо тих, що межують з країною-агресором та з невизнаною Придніпровською Молдавською Республікою, де також дислоковані російські війська. З цією метою в одному з прикордонних районів Вінниччини для керівників адміністрації та міських голів провели командно-штабні навчання з територіальної оборони. На базі Могилів Подільського прикордонного загону у військовий однострій перевдягнулися очільники районних адміністрацій та міські голови. Військові комісари розтлумачили представникам керівництва області усі тонкощі оборони малих територій і тактичні дії при виникненні надзвичайних ситуацій. Всі голови районних державних адміністрацій виконали вправи в стріль з автомата Калашника і з пістолета Макарова. Організовано було, знову ж таки, заняття на базі 24-го прикордонного загону, практично виконали вправи стрільб. Крім того, вже на наступній навчальній точці ми розглянули обладнання пункту управління району територіальної оборони та порядок роботи штабу району територіальної оборони на цьому пункті. Навчання складалися із кількох етапів. Окрім стрільб, посадовців учили організовувати пункти територіальної оборони та проводити мобілізацію українських громадян до загонів. Це можуть бути чиновники, це можуть бути звичайні люди, це можуть бути люди, які небайдужі, тому що до цих всіх подій, значить, це ті загони, які повинні будуть, ну, в разі небезпеки для держави, коли оголошений військовий стан, для того, щоб можна було забезпечити охорону стратегічних об'єктів, для того, щоб можна було проводити якісь певні мобілізаційні заходи, для того, щоб організовувати життєдіяльність міста. Головне завдання територіальних загонів оборони – у разі небезпеки захищати адміністративний кордон свого району та стратегічні об'єкти. Крім того, чиновники вчили правильно облаштовувати казарми, кімнати зберігання зброї та забезпечувати зв'язок. На кожному навчальному місці учасників зборів навчали військові інструктори, які вже мають бойовий досвід у зоні проведення АТО на сході України. Серед них Олександр Сарабон. Чоловік пройшов Іловайськ, отримавши тяжкі поранення та триденний полон. Тепер розповідає учасникам командно-штабних навчань про вибухівки і міни. Бабусі, ви знайшли, зняли все, берегли, відкрутили, підняли, ба, все. Так само є такий сапер, дядя Толя Фадєєв, офіцер, який просто підняв стекло. І лишився чоловік без них, просто стекло підняв. Так. Для вбивства, на жаль, придумали дуже багато. До загону самооборони вступив і місцевий священник. На заняттях вчився правильно поводитися зі зброєю та надавати першу медичну допомогу. Господь сказав, що немає більшої любові, якої, щоб покласти своє життя за своїх ближніх. От і все. А це вже пункт пропуску «Бронне». Прикордонники спільно із Національною гвардією відбивають атаку радикально налаштованої групи, яка порушила кордон держави та захопила мостовий перехід. В хід ідуть гумові палиці, шумові гранати та сльозогінний газ. Є тактика дій дзвіном. Військовослужбовців, особливість екіпіровки яких полягає в тому, що перший номер бінома екіпірований щитою палкою гумовою, другий номер бінома екіпірований тільки гумовою палкою, має газові гранати, які застосовує при витисненні протестуючих. За півгодини Бронницький міст розблоковують. За словами силовиків, під час реальної загрози діятимуть іще швидше. У подібних навчаннях, зазначають, важливо точно відпрацювати взаємодію усіх залучених підрозділів. Першим порядком і основним завданням – це є забезпечення безпеки наших громадян та надійна охорона та захист державного кордону України. Якщо дана ситуація, дай Бог, буде мати місце, наші підрозділи спільно з іншими правоохоронними органами вчасно її локалізують. І відповідно, ніякої загрози національним інтересам України не буде. У штабі територіальної оборони Вінниччини обіцяють зробити подібні тренування регулярними, адже вони є важливим та невід'ємним етапом зміцнення обороноздатності регіону.
І до подій в зоні проведення антитерористичної операції. Незважаючи на домовленості про припинення вогню, ворог регулярно порушує режим тиші по всій лінії зіткнення. На Маріупольському напрямку окупанти застосовували артилерію калібру 122 мм та міномети калібру 120 та 82 мм. З них вони вели вогонь по позиціях українських військових у Красногорівці, Мар'їнці, Жовтому, Березовому, Водяному і Широкіному. З реактивної системи «Град-П» бойовики стріляли по Красногорівці. На Чорноморському полігоні тривають заняття курсантів факультету підготовки спеціалістів матеріально-технічного забезпечення військової академії міста Одеса з практичного управління транспортними засобами. Під керівництвом досвідчених інструкторів курсанти вдосконалюють навички водіння з подоланням різних перешкод, а також ремонту, експлуатації та технічного обслуговування автомобільної техніки у польових умовах. Заняття з практичного керування транспортних засобів в особливих умовах проводять на автодромі, обладнаному спеціальними перешкодами. Практиці передував курс вивчення теорії водіння автомобіля, дій при виникненні позаштатних ситуацій, у тому числі з використанням сучасної тренажерної бази, призначеної для підготовки водіїв. На автодромі в нас обладнані додатково до всіх навчальних план – це вправи, які з урахуванням досвіду АТО. Наприклад, це подолання блокпосту, подолання штучних загороджень в місті, а також подолання складних ділянок місцевості, де є водні перешкоди там і якісь загородження, створені штучні загородження. В ході тренувань водії виконували прийоми маневрування на швидкісних ділянках, проходили траси у складі колони на максимально допустимих швидкостях, виконували повороти і розвороти різної складності. Мені дуже сподобалось керувати автомобілем. Найважче було те, що зараз була не дуже добра дорога, і коли перед нами виникла така ситуація, що зупинився автомобіль і потрібно було його об'їхати, спочатку було таке відчуття, що робити і куди повертати, але потім зібралася і зробила все правильно, вірно і добре його об'їхала. Ми всі будемо офіцерами, та ми також будемо організувати ці заняття зі своїми солдатами. Ми повинні знати, як все правильно організовувати та в першу чергу самому вміти досконало управляти автомобілем. За допомогою різних імітаційних засобів протягом усього маршруту для водіїв створювалися умови, максимально доближені до реального бою. Саме це дає змогу розвивати у курсантів уважність, дозволяє їм оцінити можливості автомобільної техніки, аби прийняти виважене рішення у фактичних бойових ситуаціях. Вже третю річницю створення відзначили військовослужбовці 18-го батальйону територіальної оборони Південного оперативного командування. Урочисті заходи відбулися у стінах військово-історичного музею Одеси. Зустріч бойових побратимів 18-го окремого батальйону територіальної оборони відбувається наприкінці травня, адже саме тоді, у 2014-му, був сформований військовий підрозділ. Про таких чоловіків кажуть, вони були першими. Саме тому оперативне командування «Південь» завжди намагається підтримати цих військовослужбовців. Цей батальйон формувався з числа добровольців, які по зову свого серця відгукнулись на небезпеку, яка склалась в державі. Батальйон створювався передусім для захисту Одещини, але враховуючи ситуацію, яка склалася у 2014-му, підрозділ виконував завдання і в зоні проведення антитерористичної операції. На жаль, зі сходу України повернулися не всі. Саме тому урочисті заходи розпочалися з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих героїв. Головний сержант стрілецької роти. Саме таку посаду обіймав під час проходження служби у цьому підрозділі Петро Крайняк. Майже рік військовослужбовець у складі 18-го батальйону перебував у зоні проведення АТО. Служить він і нині, але вже у лавах українських прикордонників. За нашу неньку Україну треба, щоб хтось виконував бойові завдання. У продовженні заходу присутніх колишніх і діючих військовослужбовців, котрі перебували у складі 18-го окремого батальйону територіальної оборони, було нагороджено почесними грамотами. Працівники військово-історичного музею провели для учасників урочистостей оглядову екскурсію.
Історія батальйону не завершилася участю у проведенні АТО у 2014-2015 роках. В подальшому він був переформований в 18-й окремий мотопіхотний батальйон і війшов до складу нашої 28-ї окремої механізованої бригади. І на сьогоднішній день з честю виконує завдання, які поставлені перед цим батальйоном. У подальшому планується зустріч ветеранів батальйону з його діючим особовим складом для обміну досвідом та продовження формування бойових традицій підрозділу. І до інших новин. У Дніпровському військовому госпіталі військово-медичного клінічного центру Південного регіону відкрили оновлений підрозділ стоматологічного відділення для амбулаторної стоматологічної допомоги військовослужбовцям, учасникам АТО та пенсіонерам Міністерства оборони України. У урочистому заході взяли участь керівний склад та медичний персонал військово-медичної установи, заслужені лікарі України, представники Національної академії медичних наук України, студенти, майбутні лікарі-стоматологи, волонтери та духовенство. Ура! Керуючий Дніпропетровською єпархією, преосвященніший владика Симеон освятив усі зали приміщення. За словами начальника Дніпровського військового госпіталю, полковника медичної служби Віктора Кузьменка, у терапевтичному та хірургічному залах відділення поетапно проведено капітальний ремонт за новими стандартами. Це все волонтерська допомога. Волонтерська допомога, яка була організована Дніпровською медичною академією, а також нашими працівниками. До складу приміщення входить приймальня безпосередньо, де знаходяться перед прийомом хворі, також зал, де знаходяться два крісла для обслуговування, і хірургічний зал, де теж два крісла знаходяться для обслуговування амбулаторних хворих. Також є кімната відпочинку, хоч невелика. Реконструкція приміщень відділення розпочалася ще восени 2016 року. З того часу проведено великий обсяг будівельних робіт, встановлено нові склопакети, замінено усю сантехніку та виконані комплексні електромонтажні роботи. В приміщеннях, які обладнані панмедами, іонізуючими рециркуляторами повітря, автоклавом, встановлено 4 нові сучасні стоматологічні установки іноземного виробництва. Першим пацієнтом відділення став народний герой України – офіцер-десантник Олександр Зеленюк. Ми хочемо вас повністю обслідувати, тому ми направляємо вас на ортопантомограму. Ми узнаємо ваше состояние костей, зубов і всіх двох челюстей. Після проведеного огляду пацієнта лікарі визнали стан його стоматологічного здоров'я задовільним, тож лікуватися Олександру не доведеться. Чоловік за професією також лікар, не на словах знає, що таке перша медична допомога, адже доводилося особисто надавати її і нашим бійцям у зоні проведення АТО. Мало хто розумів ще роль медика, особливо врача на полі бою. Тобто врач, в принципі, не повинен оказувати допомогу на полі бою. Ми повинні знаходитися по всім нормативам, мінімально 2-5 кілометрів від лінії фронту. Ми знаходилися непосередньо в бойових порядках, і, звісно, ми в окруженні під Шахтерським, це було порядка тиждень, ми там стояли. Нас ранені лежали по окопам, ми непосередньо під обстрілами оказували медичну допомогу. Як зазначив начальник відділення стоматології Дніпровського військового госпіталю, доктор медичних наук, професор, полковник медичної служби Ігор Матрос-Таранець, щойно відкрите стоматологічне відділення функціонуватиме як навчально-клінічний центр Дніпропетровської медичної академії та Української військово-медичної академії. В планах керівництва госпіталю також облаштувати навчальні класи для студентів-медиків із макетами і манекенами для більш змістовної студентської практики та наукової роботи. Неочікувана, але дуже приємна новина напередодні професійного свята прикордонників України чекала на Романа Міщука. За сприяння одеських військових стоматологів учасник АТО отримав можливість відновити втрачене здоров'я. Безкоштовно надати повний курс зубного протезування зголосилися в одній з приватних стоматологічних клінік Одеси. Примітно, що і сам власник медичного закладу Ареф Аль-Мухаммед, сирієць за походженням, постраждав від путінських бомбардувань Сирії і був вимушений залишити батьківщину. Подробиці цієї історії дізнавалися наші кореспонденти. Роман Міщук розпочав свою кар'єру з навчання в Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. 2014 року поїхав у зону антитерористичної операції і опинився у станиці Луганській, де й відчув, що таке справжня війна. Проте знайшов там справжніх друзів, багато з яких наразі волонтери.
Через друзей, волонтеров со Львова, которые меня познакомили с замечательным доктором с военного госпиталя, с Мазуром Виктором Петровичем. Вот он меня, сначала он мне помогал там по своим вопросам, и потом направил сюда. Много помогает, и много таких случаев было. Насколько я знаю и вижу, что это не я единственный, и таких было много уже ребят. Зараз ми знаходимося в приватній клініці, яка вже декілька років допомагає військовослужбовцям, що зазнали поранень в зоні антитерористичної операції. Ось за цими дверима відбувається одна з таких операцій, і ми разом з вами туди вирушаємо. Тут пліч-опліч працюють начальник клініки щелепно-лицьової хірургії та стоматології військово-медичного клінічного центру Південного регіону Віктор Мазур та провідний лікар-стоматолог приватного закладу, кандидат медичних наук Олександр Демит. Для обох така операція – повсякденна робота, а для нашого героя Романа Міщука – справжня подія. Адже тепер він зможе вільно посміхатися і відчувати свободу мовлення. Вже надвечір по закінченні операції Олександр Демит розповів нам, в чому ж полягає унікальність операції і чому допомога приватних закладів так необхідна нашим військовослужбовцям сьогодні. Сложность в том, что у пацієнта частична адентія верхньої нижньої челюсті, і так як пацієнт молодий, мы бы рекомендовали провести дентальную имплантацию с последующим протезированием на имплантантах, для того, чтобы было и эстетически красиво, и функционально пациент мог пользоваться своими челюстями. В госпитале также проводятся такие оперативные вмешательства, но частная клиника выступила как меценатом в этой ситуации. Допомагає клініка не лише військовослужбовцям. Серед відвідувачів, які лікуються безкоштовно, багато дітей. Головний лікар Аль-Мухаммед Ареф Ахмат вважає благодійність однією з основних складових роботи медичного закладу. Останні три роки тісно співпрацює з одеськими військовими стоматологами та є прикладом дієвої підтримки захисників України для багатьох інших лікарень країни. Про наслідки травмуючих подій на стан людини, а також про надання вчасної допомоги тим, хто зазнав впливу таких негативних явищ, говорили на науково-практичній конференції, яка пройшла 25-26 травня на базі Одеського університету імені Мечникова за участі військових та цивільних спеціалістів-психологів. Мета заходу, наголошують організатори, у розробці національної програми підготовки спеціалістів та створення єдиного протоколу взаємодії різноманітних структур для проведення такої соціально-психологічної адаптації. До участі у пленарному засіданні і майстер-класах організатори запросили представників соціально-психологічної сфери, спеціалістів психологічної підтримки, соціальних педагогів, працівників екстрених медичних служб та волонтерів. Серед них представники силових структур і військові спеціалісти. Розповідають, у провідних країнах світу методи роботи з цивільним населенням і військовими, що зазнали негативних факторів впливу на психіку, давно відпрацьовані і застосовуються під час катастроф, терористичних атак та бойових дій. В Україні подібні механізми частково запрацювали лише у 2014 році, але до сьогодні не існувало спільних протоколів і концепцій ані для силових структур, ані для цивільних організацій, що надавали б допомогу населенню у критичних ситуаціях. Університет не може бути осторонь від життя всієї країни. Проблематика наслідків травматичних дій в соціумі сьогодні надзвичайно актуальна, і ви знаєте чому. Тому що останніми десятиліттями людям в нашому суспільстві на позитивні події не завжди щастило, а тепер вся країна – це суцільна травма, психологічна, новини дивишся, елементарні новини, і це може травмувати. Тому, безумовно, будь-яке суспільство повинно виробляти свою імунну систему. Співорганізаторами заходу виступили Військово-морські сили Збройних сил України та Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області. Специфіка нашої діяльності не дає нам займатися глибоко саме науковими проблемами психозабезпечення психологічного чи психореабілітації. Але разом з тим ми можемо дати цивільним психологам і працівникам цієї сфери дуже широкий саме матеріал, тому що ми кожного дня ми отримуємо все більше і більше людей, які пройшли, які мають досвід війни, якби пережили психотравмуючі категорії. Тому, звичайно, нам дуже цікаво знати, що відбувається в країні в цьому напрямку,
які погляди наукового світу, ну і надіюся, що ми зможемо довести до учасників якісь певні ті проблеми, ту специфіку, яка притаманна нам як військовим. Більш ніж 50 військовослужбовців стали інструкторами по первинній психологічній допомозі, які пройшли навчання за трьохрівневою системою психосоціальної роботи. От навчання людей, надання їм таких знань дає можливість передавати ці знання у військовий підрозділ. Протягом двох днів спеціалісти розглядали низку аспектів теорії стресових розладів, обговорювали особливості взаємодії з головними групами ризику – військовими, внутрішньопереміщеними особами, медиками, журналістами і волонтерами. На меті маємо отримання як більш сучасної, актуальної інформації щодо запобігання проявам посттравматичного синдрому та посттравматичним розладам у військовослужбовців, які приймають участь у антитерористичній операції. Більшість осіб, що пережили негативно травмуючу ситуацію, переважно не усвідомлюють проблеми, з якою стикнулася їх свідомість. Ця стигма, так її називають психологи, і не дає людині вчасно звернутися по допомогу до спеціаліста. Люди, які зазнали травмуючих подій, в великій більшості не знають і не відчувають необхідності у психологічній допомозі. От з цим ми зіткнулися під час своєї роботи, це підтверджують наші фахівці. Люди, переживши травмуюче событие, вони не являються ненормальними. У них ми говоримо про те, що реакція, яка поступає від людини, це естественна реакція нашого організму на ненормальне событие. И большинство людей справляются, мы очень жизнестойкие, но при этом нам необходима социальная поддержка. Из-за присутствия так называемой стигмы у нас в обществе, люди не склонны обращаться к специалистам, которые занимаются проблемами душевного здоровья. Мы начали проводить вот такие обучающие мероприятия и тренинги, и в начале пилотные тренинги мы проводили с бойцами. И с психологами вооруженных сил и военно-морских сил. С тех пор у нас завязался такой тесный контакт, и специалисты военно-морских сил в том числе привнесли огромный вклад, делясь собственным опытом. Потому что, еще раз, до 2014 года, при том, что у нас большое количество специалистов в области психологии, в том числе и военных, общество было не готово. Никто не ожидал и никто не понимал, что такое кризисная ситуация, критическая ситуация на практике. Учасники науково-практичної конференції наголошують, потрібно зважено використовувати провідний досвід з-за кордону, попередньо адаптувати його до українських реалій, до нашого менталітету. Протягом довгого часу частина населення країни живе в умовах війни і анексії частини української території, маючи проблеми соціального і матеріального характеру. Потерпілі від негативного впливу не завжди зважуються звернутися до спеціаліста, і ця проблема останнім часом набуває масової тенденції, кажуть вони. Тож ця конференція має стати головним кроком до створення єдиного протоколу організації взаємодії і соціально-психологічної підтримки людей, що пережили травмуючі події. З метою підвищення іміджу Збройних сил серед цивільного населення, пропагування військової служби та агітації громадян на підписання контракту зі Збройними силами України, Херсонський військовий комісаріат днями провів форум «Збройні сили України чекають на тебе». У Херсоні в кіноконцертному залі «Ювілейний» відбулася зустріч з кандидатами на військову службу за контрактом. 800 чоловіків та жінок різного віку з більшості районів Херсонщини зібрались для того, щоб дізнатися, чим живе українське військо, які завдання перед ним стоять, а також про умови служби за контрактом у Збройних силах України. Перед присутніми виступили заступник голови Херсонської облдержадміністрації Вадим Чабан та тимчасово виконуючий обов'язки начальника Херсонського обласного військового комісаріату Анатолій Бондарук. Після цього слово мали представники військових частин, які надали детальну інформацію про особливості служби у своїх військових колективах. Зокрема, представники однієї з повітряно-десантних частин та морські піхотинці продемонстрували відеофільми про службу в елітних частинах українського війська. Згодом представники військових частин відповіли на питання присутніх. Учасники заходу отримали методичні матеріали щодо подальших практичних кроків у разі, якщо вони зроблять свій вибір на користь українського війська.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації, як і завжди, ви знайдете на офіційній сторінці нашої телерадіостудії у мережі Facebook та каналі YouTube. Я ж зичу вам гарного настрою, доброго здоров'я та мирного неба. На все добре та до зустрічі на наступному тижні.